Це перший короткий звіт про те, що зроблено в рамках проєкту «Армія дронів» для збору коштів на придбання дронів, військових дронів, цивільних дронів. Можна пожертвувати свій дрон, і вже завтра, післязавтра вони будуть на передовій у наших військових і допоможуть захищати нашу батьківщину. Це будуть, зокрема, якісь нові моделі? Це DJI Matrix 300, придбано їх 78 штук. На сьогодні перша партія – це 30 дронів тут, вже знаходяться з нами. І польські дрони військові, відповідно до стандартів НАТО, професійні дрони-розвідники компанії FlyEye. Придбано 5 комплексів, перші вже поляки нам дуже швидко, практично за півтора тижні, передали для наших військових. Наша мета – закупити близько 200 комплексів розвідників військових і близько 1000 дронів, які є цивільними за своїм призначенням, але мають оснащені спеціальними тепловізійними камерами і можуть літати близько години для того, щоб можна було виконувати місії на великій відстані. Чи поїдуть якісь українські дрони на передову і які? Саме ті дрони, які представлені тут, воно випробується військово, вони нам роблять замовлення. Їх якість надзвичайно висока, особливо за останні 4-5 місяців. Вони дуже сильно підтягнулися, відповідно, стали, по суті, світовими стандартами. Представляємо безпілотний авіаційний комплекс UJ-22 Airborne. Який є безпілотним літальним апаратом літакового типу з бензиновим двигуном, розмахом крил 5 метрів, максимальною висотою польоту 6 тисяч метрів, тривалість польоту до 10 годин і може він нести корисне навантаження до 20 кілограм. Так? Його основне призначення – це розвідка, спостереження і цілевказання. В цьому році цей безпілотний авіаційний комплекс пройшов визначальні відомчі випробування, став на постачання в Збройні сили, та певна кількість була вже передана в Збройні сили, в нашу розвідку, і зараз розпочинається серійне виробництво. Це робоче місце оператора безпілотного літального апарата. До складу цього комплексу входять два літальних апарати. Це наземна станція управління, термінал даних з слідкуючою антеною, комплекс наземних засобів обслуговування, це заправочні станції, зарядні станції, інструмент, обладнання для обслуговування, метеостанція, засоби внутрішнього зв'язку. Все це може бути як в переносному вигляді, як тут представлено, так і в автомобільному стаціонарному вигляді.